Валентина Шлапак показує город, який межує з земельною ділянкою, де росте соя. Саме її, за її словами, односелець на початку червня обробив гербіцидом від бур'янів. Для того кроплення ми частину вже вимикали цих соняшників, а це просто ті, що от залишилися. На ділянці, де шлапаків росте кукурудза, бур'янів нема. Віталій Шлапак каже, після обробки соєвої ділянки сусідом вони свою картоплю від шкідників не кропили. На городі не було нічого, ні колорадських жуків, ні комахів, нічого. Картоплю ми не кропили. Картоплю на цьому городі Віталій і Валентина Шлапаки посадовили ще перед першим туром президентських виборів наприкінці березня. І в цій порі мали би вже її копати. Але картопля загинула у червні, а тепер цвіте. Картопля почала зеленіти другий раз і де-не-де вже її цвіт. Якщо вона другий раз пройшов процес вегетації, я не думаю, що там щось під нею буде. Город, на якому росте соя, обробляє родина олійників. У них три власні паї та наділи людей, які дозволили використовувати їхню землю. Вирощують городину, сою і зернові. Ольга Олійник каже, сою вирощують на продаж. Ми в селі, нам за щось треба жити. Володимира Олійника ми застали на жнивах в іншому селі – Сокиринцях. Чоловік не приховує, сою обробляв гербіцидом. В червні крупили город, крупили раундапом. Гербіцид сплошної дії, але він, дивіться, після того я її не зачепив межу. Я покропив город оприскочував попри межу, я кропив ручним пульверизатором. Є сусіди, які бачили це все діло. Валентина Шлапак каже, хімікати потрапили на її город. За 3-4 дні кукуруза почала жовтіти. Колір поміняла картопля. Тоді я звернулася в нашу територіальну громаду, правда, з усною заявою, щоб виїхали і оглянули город. Була комісія в складі 5 чоловік. По сьогоднішній день акта обстеження ніхто нам не дав. Виїхали служби, Щемировець, подивилися, сказали, що, бо я спитала, що нам далі. Вони сказали, що вони ніякого, ну, не бачу, щоб ми щось зачепили чи спалили. І поїхали. Юрій Завальнюк, начальник відділу екології та природних ресурсів Чемеровецької райдержадміністрації, каже, хімікат, яким 2 червня обробили сою, міг нашкодити городині. Гліфосат в дійсності може завдати шкоду як картоплі, кукурудзі чи будь-якому іншим рослинам, якщо туди попаде. Обробляти потрібно тільки зранку або пізно ввечері, щоб було і була безвітряна погода. Застосування гербіцидів, каже Юрій Завальнюк, проблема в селах Чемеровецького району. Багато цих скарг не в письмовому вигляді, а в усній або в телефонній розмові. Багато зараз скаржиться не тільки на це, а близько полів, що кроплять, самольоти кроплять зараз дуже багато. Що, ну, там з висоти вітер щось задує і все село в задусі. Зі слів Юрія Завальнюка, до медиків чи до суду ніхто зі скаржників не звертався. З всіх тих скарг в лікарню, якщо я не помиляюся, ніхто не звертався за допомогою, чи на фельдшерсько-акушерський пункт. Заборонити ж сіяти в селах на безгосподарських ділянках культури, які вимагають кількоразової хімічної обробки, районна влада не може. Ми можемо дати їм рекомендаційний характер. Валентина Шлапак до суду не зверталася. Наразі вона чекає письмового заключення комісії. Світлана Воробок, Олександр Горішевський. Новини.